Надзвичайно яскравою подією у Славутичі стало свято першого дзвоника, яке влаштувала дружня родина школи номер 2, що розпочалося з урочистого відкриття нового навчального року та церемонії посвяти у першокласники наймолодших школярів. Бурхливими оплесками, тепло, гаряче, по-родинному зустрінемо учнів нової української школи наших першокласників і класного керівника Людмилу Григорівну. На початку, як і водиться, друга школа познайомилася зі своїми новачками. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні із задоволенням прийшов до школи? Як тебе звати? Маша. Маша, вітайте Машу, яка з задоволенням прийшла до нашої школи. А хто вже вміє рахувати? А до скількох ти вмієш рахувати? До 10. До 10 – це дуже багато. Тоді ми можемо запитати, наша школа під яким номером? Ти прийшла у школу номер? 2. Боже! А хто вміє читати, діти, хто вміє читати? Як тебе звати? Поліна. Поліночка, скажи, будь ласка, а ти можеш прочитати, що написано на фасаді нашої школи? Навчайся, мрій, створюй місто нових ідей. Боже, сказала перше слово прочитати, прочитали все. А ще це у нас не просто учні першокласники нової української школи. Це в нас клас з поглибленим вивченням англійської мови. Діти, а хтось уже знає якісь слова англійською мовою? Hello, what is your name? Hello, I'm Lila. How are you, Lila? I'm fine, thank you. And you? I'm great. Ваші оплески, окей? Смішарики, їжачок та Нюша допомогли маленьким учням долучитися до родини другої школи. І ось хвилююча мить. Звання першокласника Славутицької загальноосвітньої школи номер 2 отримав кожен учень малючок разом з яскравою стрічкою, що вручили найстарші і найавторитетніші друзі учні – 11-класники. Від цього щирого серця подарувати вам свої вітання, подарувати вам свою любов, висловити надію на те, що цей рік обов'язково буде успішним. Шановні учні, давайте зробимо наше життя таким, щоб ми приходили до школи і відчували себе то дійсно справжніми господарями. Ставтесь дбайливо до нашої школи, толерантно ставтесь один до одного. Пам'ятайте, що ми робимо своє життя самі. І хай в цьому житті буде завжди так, як сьогодні, святково, радісно, в єдності. І я із задоволенням оголошую 2018-2019 навчальний рік відкритим. І вже після офіційного відкриття розпочалися справжні веселощі з піснями і танцями. Видовищною і захоплюючою на святі стала інтерактивна розважальна гра «Пригоди рюкзачка Славка». Разом з ним дітвора виконувала різноманітні складні завдання, познайомилися з незвичайним директором школи. Разом з випускниками і батьками збирали рюкзаки до школи. З епатажною Ягусею Бармалеївною гралися м'ячами і брали участь в естафетах. Відгадали всі складні загадки і перемогли Змія Горинича, що ледь не задимив усю школу.
Таким чином допомогли рюкзачкові Славку відновити всі свої знання та зібрати всі потрібні речі для навчання у школі. І потім всі разом взяли участь у флешмобі «Обійми свою школу», аби показати, як усі члени родини школи номер 2 люблять свою школу і тим самим установити такий собі власний рекорд. Після таких теплих обіймів атмосфера дружби і справжнього родинного єднання стала відчутна кожному. І саме в цей час пролунав перший дзвоник. Я вас вітаю з цим святом, я бажаю другій школі розвитку, успіхів. Ви кращі сьогодні, точно. Я бачу, хто у вас головний гість на цьому святі, бо вони стоять на великій сцені. Кожен першачок сьогодні отримав кодекс етики. Це та книжечка, по якій варто жити не лише в Славутичі, а в світі. Тут є відповіді на всі питання щодо взаємовідносин. І закінчується він дуже простими словами. Який бути другій школі, Славутичу, нашому котловану навіть, всій Україні, всій планеті залежить виключно від кожного з нас, від наших першачків, вчителів, батьків і всіх, хто сьогодні на цій площі, на цьому майданчику. Я вас вітаю з святом, бажаю вам всього-всього найкращого. А щоб набратися сил перед непростою дорогою в країну знань, усіх присутніх пригостили смачною кашею. Без сумніву, незабутнє яскраве свято запам'ятається кожному учневі, адже як зустрінеш новий навчальний рік, так його і проживеш. Побажаємо їм якомога більше нових шалених перемог і відчуття атмосфери дружньої родини щодня для кожного. Зі святом, з Днем знань!